не купували через проблеми з землею. Інвестори, яких зацікавила 51-ша виправна колонія, неодноразово скаржилися на невизначені межі земельної ділянки під нею. Про це розповів голова регіонального відділення фонду держмайна Олександр Славський. Річ у тім, що частина території підпорядковувалася управлінню Нацгвардії, інша – поліції, а ще одна – якраз колишні в'язниці. Втім, цю проблему вже владнали, запевнив посадовець. Облдержадміністрація прийняла розпорядження, яким виділила земельну ділянку. Тепер остаточні межі земельної ділянки вона виокремила лише під майно колишньої 51-ї колонії. Це 4,8355 гектарів. Це полегшить покупцю роботу з цим об'єктом, тому що скоротить для нього шлях для використання власне земельної ділянки. Проте об'єктом приватизації є не земля, а майно колонії на ній, зокрема 72 будівлі та внутрішня мережа зв'язку. Аукціон планують провести вже цієї п'ятниці, 6 серпня. Стартова ціна лоту – понад 223 мільйони гривень. Нагадаю, торги з приватизації південної виправної колонії фонд держмайна оголосив ще у травні цього року, проте через відсутність учасників аукціон так і не відбувся.